Що варто зробити, якщо ти дізнаєшся, що твої однокласники постійно знущаються над відмінником з вашого класу? Працює з дітьми та сім'ями, які потрапили у складні життєві обставини. У минулому Юлія – співробітниця поліції, нині – соціальний педагог. Да, роботу було тяжело знайти. Я стояла в центрі зайнятості, і по моїм образованням вакансій було не так багато. Но мені позвонила сотрудниця рекрутингового відділу і настоятельно рекомендувала обратитися в школу. Я не бачила себе в школі. Роботу педагогом, я думала, що це не моє, чесно. Мене просто убедили. Я потім, тільки коли почала працювати, поняла, що мені це дійсно подобається. Колись системний адміністратор Артем тепер теж працює в цій школі. Учителям информатики. Сам от себя не ожидал. Ни для кого не секрет, что в условиях карантина довольно-таки сложно как найти сотрудника, так и найти работу себе. Вакансії тут з'явились після Google-опитування роботодавців, яке провели на Донеччині. Під час Google-опитування роботодавець заповнює анкету, де вказує, які вакансії йому будуть потрібні на перспективу. І ми зараз укомплектували 87% з тих вакансій, які перейшли з перспективних вже в актуальні і де була вже потреба в кадрах сьогодні. Для пошуку майбутніх працівників варто лише перейти за посиланням, яке надсилають співробітники центру зайнятості, та вказати необхідні потреби закладу. У дитячій лікарні так і зробили. В декабрі було внеочередне анкетування, в ході якого було заявлено про те, що нам не вистачає медичних сестер. І в декабрі місяці к нам фактично устроїлось троє медичних сестер, роботи якої ми довольні. Також для роботодавців працює інтерактивна мапа «Відеорезюме», а для тих, хто шукає роботу – чат-бот з вакансіями. Нині є 1500 пропозицій. Марія Сергієва, Максим Кривошеєнко, телеканал «Донбас».